Кандидати в депутати заплуталися в програмах своїх партій. Вони готові виконувати передвиборчі обіцянки своїх конкурентів. Не вірите? Дивіться далі. Це експеримент. Кандидатів просили розповісти про їхню передвиборчу програму. Секрет в тому, що ці обіцянки від інших партій. Припинення фактів вандалізму відносно пам'ятників Леніну, іншим видатним діячам нашого народу. Ви знаєте, якщо Україна, як і всі нормальні світові країни, не будуть шанувати свою історію, а Ленін – це так само історія. Це цитата з партії Комуністичної партії України. Ясно. Ну я б, якщо чесно, її сюди внесла. Лідер фракції регіонів Єфремов. Ми цитували йому витяги з передвиборчої програми об'єднаної опозиції. У вас в вашій програмі партії написано протягом року мінімальна зарплата 2400 гривень. Як ви збираєтеся виконати? Ті розчети, які стоять і написані в програмі партії, вони согласовані зі всіми спеціалістами і просчитані. У парламенті голосувати лише персонально? Да. У парламенті голосуватимемо лише персонально? Безусловно. У вашій програмі обіцяють в парламенті голосувати лише персонально? Ну, всі це обіцяють, і ми в тому числі. Передвиборча обіцянка партії регіонів – зарплата 8 тисяч гривень до 2017 року. А це пан Пашинський – один зі спікерів об'єднаної опозиції. У них в програмі таких цифр немає, але Пашинський знайшов обґрунтування. Ми орієнтувалися на саму нижчу межу зарплат в Європейському Союзі. Я хочу сказати, що це абсолютно реальна програма. Середня зарплата 7 тисяч гривень у 2017 році. Слухай, це не наша програма, друже. Це не наша програма. А ми свою програму я не просто читала, а так. Я її писала. Комуніст Голуб голосувати два тури за мера ініціативу «Удару» прийняв за свою партійну. У вашій програмі записано, що мерів міст обиратимуть у два тури. Да. А мерів міст обиратимуть у два тури. Чому? Давайте сделаем следующим образом. Для того, чтобы обсуждать нашу предвыборную программу, а не скакать вот так по кочкам, нам с вами все-таки надо выбрать время, взять ее вместе, а не ваши записи, и перечитать заново. В передвиборчій програмі записано установити 20 тисяч систем централізованої питної води. Чому саме 20 тисяч? Розрахунок простий, тому що в тій території, де є проблеми з якістю питної води. Регіонал Кисельов з ваганнями, але начебто виконуватиме пут програми партії «Свободи» відкрити архіви НКВД КДБ. У програмі вашої партії записано, що потрібно відкрити всі архіви НКВД, КГБ, МГБ, які зберігаються в архівах СБУ. Як ви це збираєте? Тоді я не знаю програму партії нашої. Тоді я не знаю програму партії. Я досить добре її знаю, але такі питання, як ми збираємось робити, в відповідності до закону і до Конституції України. Повернення усіх капіталів за кордону – це вже з програми комуністів. Лук'янов теж підтверджує. Повернення в країну капіталів, що зберігається в іноземних банках? Ну, безумовно, це позитивна річ була. А яким чином от партія збирається це втілювати? Партія регіонів? Ну, є декілька напрямів. Програму партії регіонів я не тільки читаю, але й маю разом з собою. Натомість починає заперечувати передвиборчі обіцянки своєї партії. Ріст ВВП 5%. Це партія регіонів чи ні? Ні, в бюджеті на 2013 рік закладається показник в проміжку 3,5-4,5%. Створення 1500 сільськогосподарських кооперативів. Це ваша партія обіцяє чи інша? Ні, я думаю, що цього в нашій програмі немає. Записано, що в Україні залишиться тільки 7 податків. І? Вас це не устраює? Ви хотіли б більше? Ми сражаємося за те, щоб налогів було менше, а вони були менше, але платили всі.
встановити в паспорті графу національності. Ні, це точно не наша програма. Ти що ти читаєш взагалі? Можна взяти в тебе? Давай подивлюся. Це ти. Так, ну. Я хочу сказати, що програму нашу я дуже добре знаю. У нас вона складається з абсолютно інших речей. Учні на екскурсії у парламенті. Серед них і дев'ятикласник Дмитро Чорновод. Народний депутат має знати свою програму партії? Так, звичайно. А якщо він плутається в своїй партії, в своїй програмі своєї партії, що це означає? Це не народний депутат. Сергій Андрушко, Ганна Грабарська, спеціально для ТВ.